А зараз я хочу представити нашого гостя Юрій Сиротюк у студії Громадського, народний депутат, член фракції ВО «Свобода». Дякую, Юрію, що ви до нас прийшли. Хочу трошки розказати про сьогоднішній день у Верховній Раді. Юрій виступав на брифінгу. Ви повернулися з зони антитерористичної операції і зробили кілька заяв, зокрема щодо того, що можна підкуповувати на постах людей, військових, провозити зброю. Розкажіть, будь ласка, детальніше те, що ви бачили. 11-12 червня ви перебували там. Мене вразило той момент, що коли їхали з Києва на Харків, у нас перед Харковом зупинили. Угу. Боєць спецпідрозділу «Альфа» в дуже брутальній формі намагався обшукати машину, попри те, що там знаходилося мікроавтобус два народних депутата. Ми пояснювали, що веземо допомогу, продукти харчування, приціли нічного бачення, камуфляжі, взуття. Знабитий повністю бусик, він хотів все подивитися. Дуже жорсткий огляд. Після того я вже дізнався, що дуже багато кого зупиняють, армію СОС. Брутально ставляться, інколи забирають те, що везуть люди на схід, не допускають в зону антитерористичної операції. Коли ми приїхали в Харків, заїхали на Ізюм, в зворотньому напрямку ми цього всього не бачили. Так, дійсно, я сьогодні говорив, що є проблема, те, що я побачив, бо одне діло говорити теоретично в парламенті, що треба воєнний стан, вносити законопроект. Я для себе хотів, як людина, зрозуміти, що ж там насправді відбувається. З іншого боку, дуже купа знайомих побратимів, друзів служить, кожен просив щось допомогти. У нас там цілий бусик їхав із журналістів, всі, хто займається допомогою, хтось до свого хлопця їхав. Ми їхали там, така цікава історія, поїхали до нашого одного побратима, 80-ту аеробільну бригаду, який прибився до бригади під виглядом того, що він відстав від іншої військової частини, вже 2 місяці воює з українськими солдатами. Я взагалі купу знайомих людей побачив, які були на Майдані, побачив на передовій, в тому числі одну з сотень Майдану, яка воює без будь-яких соціальних гарантій, пенсій, зарплат, без будь-якого статусу, за покликом совісті, сумління приїхали туди воюють. Історію, яку я почув від одного з бійців Нацгвардії, не хочу говорити, хто він, хоча може, якщо буде якесь слідство проводиться, сказати. Каже, що при в'їзді в Слов'янськ вони зупинили машину, яка була нашпигована мінами, таким пристроєм, який розкидає міни за міновою територією, і їх заставило командування цей автомобіль відпустити. З гумором я питав, скільки коштує автомат солдатів. Я так зрозумів, що легко можна купити зброю. Те, що я побачив, що це не схоже на антитерористичну операцію. Сам режим не дозволяє там ефективно боротися з ворогами. З іншого боку, те, що я побачив, це не ми оточили російських диверсантів, а це вони оточили наші блокпости. Блокпости постійно обстрілюються, на блокпостах немає схеми організації вогню. Якщо буде атака на блокпост, там 3А в Слов'янську, я навіть не знаю, яким чином будуть відтягуватися українські солдати, бо до штабу основних сил досить далеко, вся дорога туди прострілюється, вона фактично не контролюється. Тому я ще раз переконався, що має бути введений воєнний стан. Це раз. Мене турбує питання абсолютної відсутності тилової служби. Чому українці на більш ніж на 1 мільярд гривень всього вже завезли в армію? І чому наші великі пузаті генерали не змогли за 3 місяці налагодити елементарну річ – постачання питьової води? Добре, нас... Ви могли б відкласти телефон, бо у нас звук трошки так. Чи... Добре, в нас немає там. Ми не провели тендер на бронежилет, їх не було в Україні. Тільки одна фірма в Ірпіні їх шиє. У нас взагалі не було кеварових шоломів. У нас багато чого не було. А питєву воду можна солдатам завести? Вона ж є. Чи, наприклад, я бачив от в Ізюмах гори продуктів, які люди продають, передають і продають в Ізюм. Потім вона заходить в ті служби тилового забезпечення. Чого ще ми їхали? Тому що нас частина людей, які займаються постачанням в армію, переконували, що якщо ти вирішив зробити добру справу, зроби її безпосередньо з рук в руки. І тому ми їздили, ми знали прізвище солдата під горою Карачун, який каже, що їм взагалі не возять їсти. Нам керівник тилового забезпечення казав, що вони чудні шоколадки кожен день їдять. Переконував, що вони там прекрасно себе почувають. Коли ми побачили солдата, якого вертольот мав ввечері забрати на Карачун, він сказав, що нічого немає. І найгірше, що там вже пробили свердловину на самій горі, є вода. А сусідній блокпост навіть води немає. Те саме я, наприклад, от сьогодні спілкувався... То тилова служба взагалі не працює? Чи вона працює якось? Вона, я на мою думку, взагалі не працює. Я от маю такий цікавий документ. Я для себе почав спілкуватися з солдатами, хто, на їхню думку, з офіцерами може працювати на російські спецслужби.
І в мене десь є список з собою, напевно, що лише в іншому місці, десь понад 50 прізвищ, кого офіцери називають агентурою ФСБ. О, от я би дуже хотіла мати. В діючих Збройних силах України. Зараз з нашим слідством інфо проводимо розслідування. Ми зараз готуємо подібне звернення, а от там купа генералів. Ну, той самий зять колишнього міністра оборони, який до останнього дня служив. Всі солдати тільки тепер відсторонені. Шутов. Про нього писала на початку березня, що перед Кримом. У нас в комітеті виступав останній керівник за часів Януковича Служби зовнішньої розвідки Іляшов. Так. Він виступав. Я кажу, от як цей чоловік бере участь в комітеті, це вже було після Революції Гідності, якщо він, ймовірно, гет Москви. Чоловік Олени Лукаш. Його треба арештувати. Його спокійно відпустили, він втік. І тепер кажуть, що проти нього порушена якась кримінальна справа. У нас же ж така ситуація. Ми сьогодні говоримо, що треба притягнути до відповідальності регіоналів, того самого, особливо ту луганську групу, які, очевидно, винні в тих всіх вбивствах і смертях. Вони спокійно ходять по Верховній Раді України. Коли ми щойно дійдемо до голосування, їх вже давно тут не буде. Тому йде зрада і саботаж. Особливо на рівні Верховного керівництва. Але що я позитивно побачив? Є готовність. От українська армія народжується знизу. Я за 2 роки роботи в Комітеті нацбезпеки і оборони абсолютно переконаний, що не можна реформувати Збройні сили України. Їх можна створити заново. Вони зараз заново творяться. Не можна реформувати Службу безпеки України. От пару моїх друзів, хороших знайомих, попали в Службу безпеки, ніби там на керівництво, ті, які були разом з нами на Майдані. Я не бачу якихось. Я 2 місяці пишу, оприлюдніть, шукайте агентів ФСБ, оприлюдніть їх. І мені в брутальній формі вже відповідають. Мене вже майже посилають. Хоча той самий Нововаченко, він був прихильником люстрації. І люстрація була однією з тем, з якої йшли наші побратими з удару, з якої йшли всі. Тобто висновок такий, що операція, те, що я побачив, безглузда і безмістовна. Не ми обложили слов'янську бойовиків, а вони обложили наші блокпости. Режим антитерористичної операції буде приводити тільки до подальших смертей. Готові воювати тільки добровольці, але є одне питаннячко. Добре, завтра війна закінчиться, і Росія подасть в якийсь міжнародний суд, чи хтось подасть в міжнародний суд. Ну, дикі гуси, ті, хто незаконно воює, їх будуть притягати до відповідальності. Тобто сьогодні держава, я зараз для себе намагаюся з'ясувати статус батальйонів Національної гвардії. Одним з них, який зараз стоїть під Слов'янськом, керує мій помічник Андрій Тірон. От вони поїхали, і багато друзів, простих друзів, киян, яких я давно знаю, вони там воюють. Вони не знають свого статусу. Тобто вони як Нацгвардія, але вони чи можуть вони як армія вони там як воювати? Нацгвардія, але вони невідомо, які контракти укладені. Чи взагалі вони формалізовані. Мені показували їхню початку, там написано «Міністерство внутрішніх справ». Початка з помилкою. Я зараз офіційно звернувся до міністра внутрішніх справ, тому що в АТО керує Служба безпеки. Жодного письмового наказу немає. Тому що керівництво Служби безпеки боїться брати відповідальність на себе. Так само, зрештою, як сьогодні, я просто глибоко розчарований. В нашому комітеті він завжди був прорегіоналівський. Я був завжди в опозиції, ще мене Іван Стойко підтримував, ударівці практично не ходили на засіданні комітету або таку пасивну позицію займали. Він таким і лишився. Але комітет одностайно, крім Мартинюка, каже, лише воєнний стан. Всі військові фахівці, я не бачив жодного експерта, який каже, що не треба вводити воєнного стану. І сьогодні президент каже, давайте ще там. Тиждень наші літаки позбивають. Давайте ще Донбас проведе примусову мобілізацію в армію ДНР. Давайте тих 1 мільйон донбасців поженуть проти України. І тоді вже десь під Києвом, під Крутами, ми почнемо оголошувати воєнний стан. Для мене це я просто шокований, що я розумію, що є Верховний Головнокомандуючий Президент. Що якщо буде введено воєнний стан, його персональна відповідальність. Бо сьогодні ми всі... Таке життя, його вибрали. Але сьогодні що відбувається? Президент не хоче брати на себе персональну відповідальність. Він каже, поганий парламент, і суспільство погоджується. І президент каже, треба перебрати парламент. Всі погоджуються. А ви знаєте, перебрати парламент – це ремонт в хаті, це євроремонт в хаті. Але хата в той самий час горить. І якщо тільки перебирати парламент, але не тушити пожар, тобто не боротися з російськими окупантами, завтра цієї хати, не буде. І ми будемо, хто виживе, будуть в екзилі писати спомини, як ми боролися за Україну. Тому очевидно, що в умовах війни президент є Верховний Головнокомандуючий. Я вважаю, що зараз до кримінальної відповідальності має бути притягнута та тилова служба. Ну як бабця простенька, чи студенти київські, чи театрали якісь можуть організуватися і доставити на лінію вогню продукти, знайти бронежилети в Європі, знайти ківарові шовами, знайти лікарський засіб, порошок Целокс. Українська діаспора, от в мене знайомий Марко Супрун, вони на Революцію Гідності приїхали з Америки, покинули все. На свій страх і ризик, вже на 200 тисяч доларів закупили цей він зупиняє кров цей дуже швидко на добу, так. Це дуже важлива річ. І його ми не можемо провести інакше, ніж контрабандним способом.
А туди взагалі не можемо провести, бо він не сертифікований, він не прийшов якихось. Тобто, виявляється, всі армії світу ним користуються, армії НАТО ним користуються, американці ним користуються, а в нас немає висновки МОЗу. І зараз партія цієї продукції, не партія, маленька посилочка, застрягла в Червонограді, і ми нічого не можемо зробити. Тому що треба або хабар платити, або вести якусь довідку, і так далі, і так далі. Тому тут проблема ця існує. То з тилової служби ви взагалі нікого не бачили? Чи я скажу, чи от я, кимось спілкувалися? От приїхав народний депутат України. Може він там, ну, геть поганий. Ми зайшли в два штаби. Нас не хотіло зрештою пускати, але не могли не пустити. В розташування Збройних сил України. Ми ходили, спілкувалися з солдатами. Там, мені цікаво, як чоловікові залізти в бронетранспортер, потримати гранатомет, пощупати. Ну, це такі чисто чоловічі речі, які в кожному, напевно, що в крові. Їм цікаво поспілкуватися. Прийшов пресофіцер з Збройних сил України, каже, ви приїжджайте, говоріть, бо ніхто нічого не пояснює. Нас загнало в це поле. І не зрозуміло, що відбувається. Тобто солдати насправді не розуміють свого призначення. Вони не розуміють, їм ніхто не пояснив, що йде війна з Росією. Що є, зрештою, священний обов'язок воювати. Чим ця війна має закінчитися? Їм там розказують про якусь антитерористичну операцію. Ввечері, ну добре, що на передовій є дисципліна. Ми знаємо, що відбувається в Миколаївській області, чи що було з нашими волинськими хлопцями, які думали, що вони приїхали на Україну в мирне розташування, сіли пити горілку, шансів ніяких не будували, їх просто перестріляли. Вже після того випадку з'явилася якась річ, але треба навіть говорити з тими солдатами, бо пресофіцер, я думаю, що ми зараз організуємо найближчу таку поїздку. Я хотів би взяти когось з українських співаків, там Василюка чи Тараса Компаніченка, що він просто з ними поспілкувався, бо вони хочуть, в них немає ніяких новин. Вони не розуміють, це все, умовно кажучи, безглуздо і беззмістовно. Їх ніхто нічим не забезпечує. Ми приїхали... Ну... А як їжу взагалі постачають? Це все волонтери? Це все якісь організації? Я вам скажу, що ми маємо таку ситуацію, як в часи УПА. Український народ робить фантастичні речі. Ми коли привезли однострої 80-ту аеромобільну бригаду львівську, що мене здивувало, що всі хлопці з оселедцями. Це вже такий показник, що козацька нація не вже на шароварах народжується. Але вони, надлишки того, що їм не потрібно, вони давали іншу частину на блокпост, на Карачун. Вони віддали пару пачок дорогущих цукерок італійських чи яких, які в магазинах коштують там гривень 200. Тобто я так зрозумів, що в них вже все є. Люди забезпечують, але їх взагалі не забезпечує служба тилового забезпечення. Все люди. Ми там, наприклад, привезли, яка отримує зарплату від яка отримує зарплату, який ми виділили вже станом на сьогодні 11 мільярдів гривень. Прості люди, які сьогодні потерпають в економічній кризі, ну, це вже на мільярди пішов обрахунок тими товарами, послугами і так далі. От в Слов'янську є пекар, який за свій кошт щодня випікає хліб українським солдатам, бо його не поставляють. І розвозить цей хліб. І він зараз каже, я не хочу грошей, але якби мені хто поміг мукою, тому що... Був би вдячний. Так це і налагоджується вся система. Юрію, ми на пару хвилин перервемося. Антон Ємельянов, наш редактор, має кілька новин, напевно, термінових, і йому слово. У нас дуже-дуже сумна. Підтверджується смерть російського кореспондента Всеросійської державної телерадіокомпанії Ігоря Корнелюка. Нагадаю, це спецкореспондент... Трагічно. Добре. Роман Скрипін. Виправляє мене, що це дуже трагічна новина, так, це дійсно так. Смерть кореспондента підтверджується головним лікарем обласної луганської лікарні Федором Соляником. Про це повідомляють РІА Новості. І також це підтвердили у Всеросійській державній телерадіокомпанії. Так само співробітники СБУ спільно з військовослужбовцями Збройних сил України затримали терориста, громадянина Російської Федерації, який у складі озброєного злочинного угрупування воював на сході України і отримував за це гроші. Я пропоную подивитися відео, яке розповсюдила прес-служба Служби безпеки України. Я Корчагин Николай Викторович, 1974 года рождения, уроженец России, Рязанской области. Приехал в Украину приблизительно полтора месяца назад, где мне завербовал Ловченко, который предлагал мне деньги в размере $1000 выплачивать в те недели. Он сказал, что придется убивать украинских солдат. Потом меня задержали, и в данный момент я нахожусь здесь. Ми
інформація від речника антитерористичної операції Владислава Селезньова. Він повідомляє, що бойовики продовжують обстрілювати густонаселені житлові райони Луганська і так само інших міст Луганської-Донецької області. Вчора це активний обстріл йшов в Краматорську. Сьогодні я знаю, що з боку селища Металіст біля Луганська продовжуються бої. Ми слідкуємо за цією інформацією, за зоною антитерористичної операції, а поки я повертаю слово Ані. Ми повертаємося в студію, продовжуємо говорити з Юрієм Сиротюком, народним депутатом. Він щойно повернувся кілька днів тому з зони антитерористичної операції, дуже багато своїх спостережень. І я так сподіваюся, що так як ви є народним депутатом, то уже всі ваші спостереження якимось чином оформлені в запити чи в якісь вимоги, бо ви все-таки маєте більше повноважень. З ким ви вже контактували, які вимоги вже висували владі? Перше, я зразу на ходу написав ще з машини звернення до командувача Національної гвардії, міністра внутрішніх справ про статус учасників батальйону національної, 2-го батальйону Національної гвардії, про їх умови їхнього перебування і так далі, і так далі. Бо мене турбує правовий статус добровольців, які воюють сьогодні за незалежність України на Сході. Насправді, те, що вони в підвішеному стані, і те, що накази досить часто неофіційні чи усні, може призвести до того, що сьогодні вони герої, а завтра вони можуть опинитися військовими злочинцями, які незаконно взяли зброю в руки. Це мене турбує, це питання має бути погоджене. Друге питання. Я чув, що є потреба, проблема з затримкою доставки в армію продовольства, кшоломів, бронежилетів, бо не проведені тендери. Ви нам обіцяли 15 червня це все вирішити, і перших декілька тисяч всі солдати мали бути озброєні. Я побачив цю нещасну бригаду Дніпропетровську, бо львівська якось, галичани, вони вже навчилися виживати, вони попросили собі взуття хороше привезти, ми їм привезли, ми їм натовські камуфляжі привезли, кевлари, шоломи, вони вже виглядають на солдатів. А на блокпості 3А в самому Слов'янську я побачив 25-ту аеромобільну бригаду хлопців з Дніпропетровська, в них такі бронежилети, що пальцем, цей бронежилет пальцем пробивається. Я не знаю, чи розсипалися, чи з совєтських часів. Мене от завтра, у нас буде комітет. Я хочу спитати представників Збройних сил України, коли нарешті служба тилового забезпечення доїде до фронту? 15-те число пройшло. Де бронежилети? Це обіцяло Міністерство оборони. Так, де бронежилети? І де шоломи? І де якісь організаційні висновки? Це друге, про що, я думаю, ми повинні попікуватися. Третє, що мене дуже цікавить, я ходив там між зенітчиками, артилерістами. Мені, кажу, дуже цікаво було все потрогати, помацати і попросити постріляти. А їм було цікаво побачити, що там приїхав народний депутат, великий начальник, як це виглядає, їм було цікаво щось порозказувати. Я для себе зрозумів, що немає системи координації вогню, немає системи взаємодії. І що мене найбільше страшить, от на тому блокпосту, це така велика військова таємниця, не буду казати, скільки там людей, але мені буде цікаво, що якщо буде наступ, куди вони будуть відступати? Шанси дуже слабенькі. Тобто, коли почався обстріл, ми заскочили в таку ямку, в яку в одну ямку може поміститися чоловік там 10, якщо напхатися, як огірки в банку, в іншу ще може 10, а там було більше 100 людей. Тобто, при серйозному обстрілі, відсотків 90 просто немає. Ще під танки можна залізти, тому що там стоять обгорілі танки, які намагалися війти в село Семенівку і були підбиті. Тобто є дуже багато практичних питань. Але найбільше, що мене цікавить, от я законотворець, це така функція. Мали би приходити прикордонники і казали, давай постанову про закриття кордону. Ми б писали цю постанову, але я сам ініціатор цієї постанови. Прикордонники її не давали. Я сам ініціатор постанови, що треба озброїти учасників, тих, хто захищає державний кордон, дати їм автоматичну зброю. Я автор постанови про відновлення призову. Ми маємо абсолютно безініціативну армію. От вони, я писав закон про Нацгвардію. Добре, що зараз прийшов майор з Нацгвардії і каже, що треба вписати через кому, бо вони більше фахівці, вони в тій сфері. Тобто, виходить, що абсолютно немає жодної ініціативи. Більше того, завтра я запитаю прямо в очі наших військовослужбовців, міністра оборони і так далі, чого нам брехали про цей Слов'янськ? Навіщо обманювати, що Слов'янськ в облозі? Не Слов'янськ в облозі, а український блокпости в облозі. Тому що доїхати вже від Ізюма до блокпоста, ми раз попали по дорозі в обстріл, невідомо, хто там стріляв,
треба швидко машини дуже швидко їхати. Від 3-го блокпоста на 3А треба вдягнути бронежилет, треба сісти в військову машину, надягнути шолом, тобі дадуть автомат. Він взагалі ніким не контролюється. Тобто і той блокпост 3А в повній осаді. Навіть 3-й блокпост Слов'янську, де рози ростуть, де ми вільно ходили, їли, усміхались, ми звідти поїхали і там забили українського десантника. Тобто мені цікаво, чому нас дурять, чому нас обманюють? Чому не приходять командири, генерал і не кажуть, нас нема грошей, давайте звернемося до людей. Давайте так уже щось... звернулися, вже отримали гроші. Гроші є ще одна річ. Я минулого тижня виступав в Верховній Раді України, дуже емоційно і експресивно. Виділено 11 мільярдів гривень Верховною Радою на потреби Збройних сил України. Міністерство фінансів цих грошей не виділяє. Сидить заступник міністра фінансів і умнічає, коли ці гроші будуть і так далі. Тобто, у нас є така ще інстанція злочинна, як Мінфін. От вони на свій власний розсуд визначають, кому давати, кому не давати. Якщо цих грошей немає в державі, треба чесно сказати, цих грошей в державі немає. Давайте будемо годувати армію з тих ресурсів, що є. Але ми проголосували, ці гроші не йдуть. Є дуже-дуже багато питань, хоча я би не хотів би за цими всіма історіями зробити так, що у нас погане керівництво, погана армія. Є ключовий ворог – Путін. Щойно ми справимося з Путіним, ми будь-яку ситуацію всередині країни поставимо на місце. Сьогодні є інтернет. Я вважаю, що ми повинні жорстко посилити відповідальність кримінальну для всіх, хто розкрадає гроші в армії. Це був би популізм, якби я сказав, що треба розстрілювати тих тилових щурів, які вкрадуть хоч буханку хліба. Але принаймні до пожиттєвого ув'язнення цих генералів, які зараз тендери придумують. Ну от я читаю, зараз з'явилася якась фірма «Одноденка», яка продає бензин на армію. Да, 10 днів тому з'явилася. Бабця за останні гроші віддає свої на якісь рукавиці. Вона не доїдає, там хтось не допиває якоїсь води, люди везуть. Є люди, які на цьому наживаються на війні. Тобто тут очевидно, що має бути дуже жорстка реакція суспільства. Але головне, хто зараз головне підтримувати армію, їздити, возити, зустрічатися. Бо дуже погано буде, якщо ми скажемо, у нас така погана армія, хай займаються своїми проблемами. Тобто потрібно, найгірше, що я побачив, абсолютно відсутність роботи з цивільним населенням і з військовослужбовцями. АТО веде себе так, якби ми ніби війшли в Афганістан, на територію ворожих племен, поставив, от круто був в Афганістані, і точно, от я для себе помітив, ми як в Афганістані. Таке враження, що ми не в рідному українському Слов'янську, а ми в якійсь там глибокій, на глибокому Уралі, де навколо москальська ворожа територія. Тобто і контакту з місцевим населенням, контакт немає, мінімальний. Якщо добре, якщо бойовики укріпили зараз там Слов'янськ, забрали Сніжне. Причому я 3 місяці назад, от мене зараз цікавить така дуже проста річ. 3 місяці назад приходжу в тодішню адміністрацію президента, до керівника адміністрації, кажу, у нас найбільший склад стрілецької зброї в Артемівську. Що робити? Він мені каже, та ні, там зброя після Першої світової війни. Другий раз йому кажу, ну там не після Першої світової війни, там калаші. Кажуть мені, та ні, ти знаєш, у нас тільки калаші, що нам там не потрібні. Третій раз підходжу, ну ми вже не можемо вивезти їх, але ми замінували, ми взірвемо. От зараз, за моєю інформацією, вона абсолютно не перевірена. Я так само завтра на комітеті буду питати, кажуть, що вже бойовики контролюють найбільші склади стрілецької зброї в Європі. Цією зброєю можна вже мільйони озброїти. Можна дітям пороздавати автомати. Мають на увазі Артемівську. В Артемівську, на Донбасі. Я, наприклад, мене страшить те, що в мене склалося враження, що нас просто постійно дурять. Приходить там прикордонна служба, каже, все добре, ми укріпимо, ми до останнього патрону б'ємося, ми там відступили, ми там Болотова не пропустили. Тобто є перекладання відповідальності один на одного. І є якась така ситуація зовсім нечесна. Україна потерпає, це спільний корабель. Генерали не повинні боятися казати правду в очі. Так генерали, ви ж розумієте, хто був двома останніми міністрами оборони? Соломатін, який був громадянином Росії, другий Лебедєв, який був ментально громадянином Росії. Але ми, дивіться, про що ми повинні говорити? Він же не сам прийшов, Соломатін з Лебедєвим. Вони привели команди. В тому і справа, кого ці вони команди, туди посадили? Ці команди всі працюють. Всі працюють, абсолютно. Хто забирає? Ну, ще така дрібна справа, що хай сидять ті корупціонери, ті, які звикли красти, бо армія – це тільки об'єкт для крадіжок. Але сидить російська агентура. Ніхто, от я ж про це і кажу. Ніхто не притягнений до відповідальності. Приходить міністр, от він себе веде досить зухваво, досить нахабно, пан Коваль, може тому, що десантник, може з інших речей. Він, наприклад, не пояснює, він приходить, віддувається за армію, що хоча має відповідати начальник генерального штабу, бо по закону начальник штабу відповідає. І в мене всі питання, які є, не до міністра, бо до міністра одне питання. Міністр займається забезпеченням.
Баченням. І міністр мав би формувати політичну позицію. Мені цікаво, в Раду національної безпеки входить міністр оборони, голова Служби безпеки, вони всі ходять на наш комітет. На нашому комітеті вони одностайно висловилися за воєнний стан. Тому що коли є воєнний стан, зараз що відбувається? Зараз немає жодної влади на Донбасі, так же? Цивільної влади немає. Значить, немає водопостачання, харчового постачання. Коли вводиться воєнний стан, військова влада за все відповідає. Тоді воєнні відповідають за безпеку громадян, за те, що всі громадяни там отримали, ставили на облік. І так далі, і так далі. Так. Зрозуміло, хто відповідає. Зараз ми кажемо, ми не контролюємо Донецьк, там, ми не контролюємо Луганськ. Мене так само дивує оця ідіотська, я вчора для себе зробив висновок, ще афганська тактика, блокпости на ворожій території. Ми повинні заходити в центрі міст, займати ті міста, які не укріплені. Добре, Сніжне, там, Амвросівка. Але на Донбасі десятки містечок. Ми повинні їх займати і витискати противника в зеленку. Це терористи і бандити мають бігати по окраїнах, по лісах, а влада в містах. Хто зараз в містах? В містах сидить ДНР, воно видає укази, воно створює службу тилового забезпечення, вони розстрілюють за те, що хтось там краде. Тобто вони показують, що вони влада. І люди скоро це можуть усвідомити. І мене страшить той момент, якщо вони проведуть насильницьку мобілізацію. Це буде десь 1 мільйон солдатів зі зброєю, які будуть ненавидіти Україну. Тому що вони не розуміють, що відбувається. Лева частка людей вважає, що їх українська держава кинула на призволяще. От ви вважаєте, що можлива насильницька мобілізація там? От так, так. Я вважаю, що це вірогідна загроза. Якщо місяць назад дані нашої розвідки казали, що є близько 5 тисяч бойовиків, з них близько 1000 діючих офіцерів Генштабу ГРУ, близько 500 найманців з Дагестану і Чечні, і решта місцеві люди. Вчора Парубій сказав, вже є 20 тисяч. Тобто ми бачимо дуже швидке збільшення цієї кількості. Але ми бачимо, є наказ Гіркіна вже про те, що має проведена бути мобілізація, про те, що має бути створена служба тилового забезпечення. Вже збираються місцеві податки, як ми знаємо, місцеві там голови збирають податок на ДНР. І 7 мільйонів населення на Донбасі. Якщо 1/7 їм вдасться поставити в стрій для здійснення трудової повинності чи воєнної повинності, це мільйонна армія. Я не хочу нагадувати, це теж секрет Полішинеля, яка сьогодні у нас армія, але тоді буде доведеться зробити загальну мобілізацію, всіх дорослих чоловіків брати в армію, і тоді проблема буде не з постачанням тих, хто зараз бере участь, а всієї цієї машини, яку треба буде обслуговувати, кучу грошей тратити. Тому мені здається, що... Питання навіть не в тому, щоб брати в армію. Є ціла купа, от я їздила в Десну нещодавно, там є ціла купа добровольців, які прийшли туди, це ті ж майданівці. Хлопці, які сидять в Десні на 33-му полігоні, 3 місяці не отримують бойової зброї. 3 місяці. Так, мені розказували, їх завезли, їх кинули, я приїхав. Поговорив з замначальником командира по виховній роботі. Він каже, привезла служба безпеки, ми за то не відповідаємо. Я підійшов до міністра оборони Коваля, кажу, ці хлопці, хочете ви чи не хочете, вони підуть в бій і вони будуть гинути. Це ваша відповідальність, що вони не можуть тримати автомати. Але є інше питання. Десь місяць назад проголосована моя постанова, де написано, крім того, що збільшити воєнку в школі, військові кафедри, загальний призов 18-річних в армію, є ще один пункт – відкрити штаби, навчальні центри сухопутних військ для тренування добровольців. Це рішення Верховної Ради України. Воно не виконується. Та, що говорити, якщо... Мені Андрій Іллєнко розказував, ходив в центральний воєнний госпіталь, де лежать покалічені, без рук, без ніг, обпечені солдати, і над ними просто знущаються. Створили систему, як в медицині приватній. Не заплатив, нічого не роблять. Жахлива ситуація. Ми ухвалили постанову 2 тижні назад. Не маєте марки в центральному військовому госпіталі? Феофанія. Ми ж ця постанова злочинно не виконується. Жоден... А хто не виконує? Міністерство охорони здоров'я, хто не виконує? Ну, є 2 суб'єкти. Є воєнний госпіталь. Я не знаю, вони кажуть, не грошей немає. Ну, Феофанії, мені здається, вже на марлю гроші знайдуться. Просто є таке ставлення. Я не можу зрозуміти, що відбувається, але насправді є один висновок. Ця держава, ця армія потрібна українському народу і простим людям знизу. Зверху це нікому не потрібно. Тому що от сьогодні ми вчергове почули про призупинення бойових дій, про якесь перемир'я. Хіба можна робити перемир'я, поки є заручники, поки українські адмінбудівлі зайняті? І коли президент має на столі доклад, що російські воєнні колони рухаються в бік України? То до того часу, поки вони до кордону не доїхали, може все-таки спробувати хоча б... Що установки ГРАД уже біля Луганську, про це вже заявляє РНБО. Хоча б перекрити цей кордон. Але треба чітко людям сказати, йде війна. Що таке мир? І треба, ми всі хочемо миру. Але мир – це або виграна війна, або програна війна, капітуляція.
Президент має чесно сказати, що ми не збираємося капітулювати, ми будемо вигравати цю війну. Людям треба так само чесно сказати, війна – це смерті, війна – це багато негараздів. Але ми ж не вибирали цієї війни. Ми, якщо заховаємося, нас місяць назад переконували, вибори президента – це повна перемога, це прапор України над Кремлем. Юрію, ви кажете, що от багато в… Одну секундочку, термінове повідомлення є у редактора. Так? Ти повідомиш? Так, я готовий повідомити. Повідомляється, власне, про вибух на газопроводі у Полтавській області, на газопроводі Помори-Ужгород. І в нас на зв'язку є речник Міністерства надзвичайних ситуацій, так, в Полтавській області. Аня, ти можеш... Так, ви мене чуєте? Я перепрошую, не знаю, як вас звуть. Так, мене звуть Світлана. Світлано, так, скажіть, будь ласка, мене звуть Анна, громадське телебачення. Світлано, скажіть, будь ласка, що там відбулося, що за вибух, дайте деталі про цю інформацію. Так, до нас надійшов виклик о 14-й годині від місцевих мешканців. Надійшло повідомлення про аварійне газу на відкритій території. Це в Гохвицькому районі, поблизу селищ, зараз скажу, Безсале та Красне. Так, виїздом на місце події встановлено, що внаслідок розгерметизації магістрального газопроводу Уренгой, Помара, Ужгород. Загорання сталося в полі між цими селами. Газопровод діаметром 1400 мм, проложений на глибині 2 метри, знаходиться на поголові Лубенського лінійного управління магістральних газопроводів. На даний час аварійними бригадами Лубенського лінійного управління магістральних газопроводів проводяться аварійні роботи. Хід проведення аварійних робіт перебуває на контролі управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Полтавській області, і населені пункти внаслідок аварійної події від газопостачання не відключались. Скажіть, будь ласка, чи є вже відомості, як стався цей вибух? Може, я трошки поганий зв'язок? Що сталося? На даний час причини поки що не встановлені. Чи розглядається якась версія, що це було сплановане, чи теракт, чи якась така річ заподіяна навмисно? Ні, не можемо стверджувати взагалі ніяких причин зараз, взагалі ніякої інформації немає попередньої. Постраждалих немає, я правильно розумію? Постраждалих, так, травмованих постраждалих немає. Добре, дякую вам, Світлано, за інформацію. Ми будемо стежити за тим, що відбувається. Зокрема, важливо дізнатися причини, чому стався цей вибух на газопроводі. Ми згадаємо історію десь двохтижневої давнини, коли в Надвірнянському районі на Івано-Франківщині було закладено вибуховий пристрій під цей самий газопровід Уренгой, Помара, Ужгород. Відбувся вибух, і коли приїхала група рятувальників, які мали ліквідувати наслідки цього прориву газу, через декілька метрів спрацював сусідній пристрій. Зрозуміло, що Росія буде дестабілізувати ситуацію. Для чого ці бомбардування всі відбуваються? Для того, щоб почалася паніка населення. Почалося те, що Росія зможе назвати гуманітарною катастрофою. Вони відкриють кордон для коридорів так званих біженців, і Росія на кордоні має досить багато збройних сил Російської Федерації, пофарбовані в голубий колір, як миротворців. Тобто Росія класично захоче звести обмежений військовий контингент на територію України, умиротворяти Україну і, відповідно, таким чином анексувати ту частину України. Тому наше зараз ключове завдання президента як головнокомандуюча – діяти дуже швидко і дуже рішуче. Тому що це очевидно, що Росія не зупиниться, Росії треба дати по зубах. Більше того, ми ж розуміємо, що ця війна навіть не зупиниться на кордоні України. Поки є російський імперіалізм, поки є Путін, ця загроза буде для світу і для України завжди. Тому ми сьогодні чітко повинні казати, що ми, як держава, яка пережила революцію проти диктатури і проти російського колоніалізму, ми повинні будемо далі цю війну продовжувати. Ми навіть, коли там президент говорить, що навіть якщо ми кордон закриємо і зачистимо від російських терористів Україну, це ж не зупиниться все. Це на роки. Я вважаю, що, наприклад, зараз ми повинні говорити про дуже серйозну систему воєнної організації. Від шкільного навчання до швейцарської моделі служби в армії, до постійного проходження військових навчань в батальйонах територіальної оборони. Я вважаю, що, наприклад, кордон між Україною і Росією не тільки стіна має бути, а мають бути відновлені козацькі поселення, зв'язок козацьких, коли людина отримує землю, займається сільським господарством, має вдома зброю і залучається для охорони громадського порядку.
От, Юрію, ви кажете, що ті речі, які ви намагалися робити і зараз, відправляєте запити, там, пишете якісь заяви, і вони ніяк не виконуються, навіть постанови не виконуються. Чи може прийшов час судитися з цими органами? Бо що значить, там я як громадянин можу сказати, не виконуються, ваші розпорядження якісь там не виконуються. Ви маєте якісь важелі впливу, щоб ці люди знову почали працювати? Ви народний депутат, зрештою. В мене є постійна дилема, знаєте, з одного боку, я розумію, що найлегше бігати, копати ногами падаючи, підштовхнути падаючи, казати, все погано, пограничники дуже погані. Як ви мене питають, я ж розумію, навіть якщо ми звільнимо 20 людей з Міністерства оборони, 30 розстріляємо, це ж кардинально не змінить ситуацію війни. Тобто є ключовий ворог Путін. Те, що ви кажете, очевидно, треба робити. Те, що Верховна Рада дозволила себе, знаєте, ми казали так, колись там поважали народних депутатів, приходили міністри. І ми дуже скаржилися, коли в часи Януковича приходив якийсь третій замміністр, і ми постійно показували своє фе. Ми ж такі серйозні депутати, до нас прийшов замміністр. Зараз приходять якісь начальники управлінь. Ми їх не чіпали, бо казали, добре, в них іде війна. Але насправді, я ж усвідомлюю, моє ключове завдання – допомогти. Тому що підштовхнути падаючого – це найлегше. Найлегше сьогодні казати, що Литвин там, поганий керівник Держприкордонслужби. Ми його звільнимо. Звільнимо ще когось з прикордонслужби. Але завдання – захистити кордон. Мені здається, що ми мали би створити таку атмосферу, принаймні спробувати, щоб ті, хто хоче змити цей позор себе, ці офіцери, вони могли би це зробити. От так, як от сьогодні, як роблять там частина людей, ну це не приклад там в батальйоні Азов чи в інших батальйонах. Багато хто сидів в тюрмі, вони сьогодні там воюють за Україну. Вони, в принципі, багато з них незаконно сиділи в тюрмі. Але вони таким чином якось ніби показують, що вони не злочинці, а лояльні громадяни. Може, треба судитися, просто тут час йде на години. Та я розумію. Можна сказати тисячу разів, що солдатам не везуть хліб. А можна спробувати цей хліб завести. І я сьогодні бачу, наприклад, як журналісти, які мають робити журналістські розслідування в мирний час, вони просто розуміють, що треба допомагати, треба поїхати, провідати. Тому що ми все-таки, ну, це ж наша країна. У мене, наприклад, немає куди втікати. У мене немає можливості там. Я тут живу. Зрозуміло, але тим жорсткіше ми маємо ставити вимоги людям, які за це відповідають. Я вважаю, що ті криси, які крадуть гроші, вони доведуть до ситуації самосуду. Ми побачимо біля російського посольства. Не треба зараз бавитися суспільством. І коли буде неконтрольований вибух суспільства, суспільство не буде розбиратися, добрий чи поганий народний депутат України. Воно буде це колективну ненависть це висловлювати. Росія, вона трошки грамотніше поступила. Вона все це колективне несвідоме спрямувала на страшну бандерівську Україну. І вони всі голодні, босі, п'яні, без доріг, без зарплат ненавидять Україну. В нас же ситуація така, що ми хочемо щось допомогти. Ми б'ємося головою об стіну. Я кажу, я жодного разу нічого поганого не сказав. От може сьогодні, я тільки цей тиждень, коли приїхав, почав про це говорити. Постійно мовчав, приходив до цих офіцерів, казав, що вам допомогти? Бо найлегше почати там нищити цю армію. Ну ми знищимо цю армію, відкриємо шлях для Путіна. Тому тут, я думаю, що треба діяти з лікарських методів не нашкодь. Але те, що категоричні висновки мають бути, це так. Тому що, я кажу, мені сьогодні шкода, що зараз з собою немає. От офіцери, які служать в армії, дали список десь 30 осіб, які, на їхню думку, або займаються злочинами в армії, або працюють на Росію. Я завтра чи вже сьогодні направлю відповідне звернення Служби безпеки України, щоб перевірити цю інформацію. Бо, ну, може... Не відповідають вам? Ну, ви вже казали, що Служба безпеки не дуже відповідає. Не дуже відповідають на звернення. Мене зараз, от кажу, я направив звернення Авакову, мене дуже цікавить правовий статус бійців Національної гвардії. Я дуже не хочу, щоб багато моїх знайомих, там от я зустрів одного хлопця, який з табуреткою обійшов весь світ, який веде купу фестивалів, і зараз займається ним контрозвідка, його хочуть зробити російським шпигуном, через те, що він на камеру цю GoPro знімав для себе фільм. Усіх спитав дозвіл, що він знімає, що він хоче показати побут солдат. Але він постійно приходив і казав, не можна пити в армії, не можна красти в армії, має бути нормально. Він такою критикою, здоровою позицією так всіх дістав, що зараз в нього забрали автомат, завезли, з нього намагаються зробити шпигуна. Хоча всі шпигуни сидять там в генштабі на Повітрофлотському. Ще, Юрій, вже наостанок хотіла вас запитати, бо вже у нас закінчується ефір, я знаю, що ви мусите бігти. Завтра засідання комітету з нацбезпеки та оборони. Скажіть, чи це відкрите, в якій годині, чи можуть журналісти бути? Засідання комітету нацбезпеки і оборони проходить традиційно по середах о 15-й годині. Вони є закритими, тому що переважно питання, які розглядаються, стосуються питань державної таємниці. І я навіть скажу, от коли
перемогла Революція Гідності, і декілька колишніх регіонала так налякалися, що Литвин сказав, що давайте будемо робити повністю відкриті засідання комітету. Але там ситуація яка, що якщо доповідається питання з грифом секретності, то всі інші виходять. Наприклад, якщо ми розглядаємо на комітеті питання Служби безпеки, то всі Збройні сили, Головне управління розвідки, всі мусять вийти. Ніхто не може бути, тому що це все-таки питання державної таємниці. Я не прихильник того, щоб питання державної таємниці були в прямому ефірі. Це трошки неправильно. Зрозуміло. Тим не менше, поспілкуватися з учасниками після цього можна. Поспілкуватися після комітету можна, треба. Я кажу, мене найбільше цікавить, чому якесь таке ставлення. Ми хочемо допомогти. Я кажу, я жодного разу публічно не вдавався до огульної критики. А намагався сказати, от що вам допомогти? Ми можемо проголосувати. Це ж, фактично, я, будучи в опозиції і на минулій владі, казав, що мені до лампочки, що президент Янукович. Має бути 5% ВВП на армію, має бути армія озброєна, тому що армія – це захист країни. Так само зараз, от вони все-таки мали би бути більш відкриті. Бо ми бачимо, наприклад, як веде себе міністр внутрішніх справ. Він до АТО жодного відношення не має по закону. Він виконує зовсім інші функції, але Аваков все коментує, всі знають про АТО з боку Авакова і Тимчука. Тим цікавіше було б побачити, як відбуваються ваші засідання, тому що там представлені різні всі силові відомства, і було б цікаво подивитися, хто яку позицію займає. Можливо, ви приймете рішення хоча б одне засідання, якщо ви робите це щотижнево, зробити відкритим. Я впевнена, багато людей захотіли б прийти і якось, якусь частину хоча б зробити відкритою. Тому що зараз це нагально, ви зараз розказуєте, хто як реагує, а побачити це і показати людям було... Я поставлю це питання, хоча я не прихильник того, щоб всі питання, які стосуються державної таємниці, робити відкритими. Навіть такий приклад. Всі мої запити, які до мене приходять, я читаю в особливому відділі, я заходжу, в мене як депутата забирають телефон, я не маю права нічого записувати. Є курйозні випадки, коли я попросив договір газовий Юлії Тимошенко з Путіним, мені дали комерційний, там нема грифу державна таємниця, там є гриф комерційна таємниця, тобто уклали комерційну угоду, там можна було почитати, які офшори заробляють, хто на чому заробляє, але це не можна виносити, це не можна ксерокопіювати і це не можна оприлюднювати, бо це через секретне відео. А те, що наші спецслужби мають бути відкритими, це однозначно. Є якийсь обсяг інформації, яка має бути відкрита. Я завжди в цьому впевнена. Ні, був такий випадок, я кажу, після революції, коли пустили всіх. Навіть я сидів, думаю, це вже геть неправильно, коли... Якусь частину можна закривати, якусь частину ТРНБО, частину відкритого робить. Тобто, можливо, є час уже показати хоч якусь частину, ці секретні документи перенести на... Більше того, я вважаю, що мав би прийти Литвин, як голова Державної прикордонної служби. Він взагалі не ходить на комітети. Я так делікатно, наш старший брат керує комітетом, я так завжди делікатно кажу, що є ж питання і проблеми. Можна ховати голову в пісок, можна завжди відсовувати. Бо я поставив питання, комітет не проголосував з людської позиції. Як же ж голосувати, якщо таке корпоративний інтерес. Але якщо є питання до прикордонників, їх треба знати очевидні відповіді. Бо прикордонники казали, у нас все окей, все добре. Потім виявилося, що не все окей. Потім виявилося, що 100 кілометрів ми не контролюємо. А вчора президент зробив сенсаційну заяву. От він сказав, ми 200 кілометрів контролюємо. А там 1200 кілометрів. Значить, ми не контролюємо ще не 100 кілометрів, а 1000. І під бравурною реляцією президент сказав, ми визвали 12 міст. Але я пам'ятаю, 12 міст Донбасу і Луганщини вже давно були визволені. Тому що на півночі, слава Богу, роздали людям зброю на півночі Луганщини. Звичайним луганчанам дали автомати Калашникова додому. І до них жоден терорист не сунеться. Тому що розуміють, що отримують гідний відпор. Тому, звичайно, вони мають бути, спецслужби мають бути відкритими. Має бути жорсткий контроль за видатками. Я розумію, що не мають доповідати журналістам, що завтра ми почнемо атакувати в якомусь місці. Це секретна інформація. Хоча, з іншого боку, які секрети в нашій державі, якщо Кремль швидше дізнається про підйоми українських літаків, ніж самі наші десантники? Так, на жаль. Отже, я вам дякую, що ви до нас прийшли.